В Ісландії завершився експеримент з 4-денним робочим тижнем, і влада країни звітує про небувалий успіх. Виявилося, що люди стали щасливішими і більш продуктивніше працювали, або продуктивність залишалася на попередньому рівні. Крім цього, стресу і вигорання стало менше, а самі робітники заявили, баланс між роботою і відпочинком став краще. Експеримент тривав з 2015 по 2019 роки, і в ньому взяли участь 2,5 тисячі людей. Це 1% населення острова, переважно держслужбовці з різних сфер – від вчителів до лікарів. Тепер профспілки ведуть переговори, щоб такий робочий тиждень отримали всі ісландці. Експеримент з переходом на 4-денний робочий тиждень нині проводить Іспанія.